Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером калейдоскоп, який в'яжеться гачком і спицями. Так, якраз завершили ми в'язання фрагмента спицями з 48 рядків, де сформували пройми, і після пройм ще було 24 рядка візерунком перлини. Я за цей час подивилася пару фільмів, відпочила. Ось, і готова тепер продовжувати роботу гачком. Так що сьогодні ми повертаємось до в'язання візерунків гачком. Цей відрізок візерунком перлини нам був потрібен для того, щоб зробити непрозоре полотно там, де у нас білизна. От, щоб не було таких великих дирочок, які бувають від гачка. І не зробити його занадто товстим і важким цей джемпер в цьому відрізку. Так, значить, повертаємось до в'язання гачком. Де моя схема? Ось схема. Це у нас 81 рядок лицьовий. Оскільки я робила оцей розріз, я не люблю в'язати по колу, то я додавала 2 кромочні, щоб робити край. Якщо ви робили так само, то нам потрібно цю кромочну петлю тепер прибрати, бо ми повертаємось до в'язання візерунку по колу. Тому, якщо у вас є цей розріз, як у мене по спинці, то першу петлю кромочну ми маємо вдягнути на наступну петлю, і вже з другої петлі ми в'яжемо 3 петлі підйому, як завжди, на початку рядка при в'язанні гачком. Подальшому всі петлі ми пров'язуємо стовпчиками з одним накидом. Дуже простий рядок. Зараз покажу покроково, як ми це робимо. Так, ось перша наша кромочна петля. Ми її вдягаємо, просто ось цю теж знімаємо і ось так перевдягаємо. Ось. Все. І тут вже 1, 2, 3. 3 петлі підйому. Зробили. Далі ми зі спиці будемо пров'язувати всі петлі стовпчиком з одним накидом. Робимо накид. Вводимо гачок в петлю, дивимося, щоб у нас всі нитки були зібрані, щоб нічого не висіло. І пров'язуємо, як звичайний стовпчик з одним накидом. Знов накид, петля і стовпчик. Так, щось я тут не цей. Накид, ось так пров'язали, і ось так робимо стовпчик з одним накидом. Знов накид. Тут розгортайте, щоб петлі були всі рівні і не були перекручені. Спочатку пров'язуємо просто петлю, потім стовпчик. Так. Щось у мене тут нитки. Накид. Пров'язали. Накид. І так робимо до кінця ряду. У вас будуть трошки витягатися ці петлі, але при пров'язуванні подальших петель вони будуть
стягуватися. Бачите, от на початку рядку вже нема таких. Просто так, накид. І так, бачите, тут така велика петля, а ця вже затягується поступово. Тому сильно не переймайтесь, намагайтесь їх не витягувати, потім вони так розправляться. Все, до кінця ряду стовпчиками з одним накидом в кожну петельку. Петлі прямо не перекручуйте. Так, дивіться, я завершила майже 81 рядок. Всі петлі пров'язала стовпчиками з одним накидом, окрім останніх двох, бо тут нам треба також прибрати кромочну петлю. Якщо ви в'язали по колу, то вам цього робити не потрібно. У вас нема кромочних петель, і у вас та кількість петель, яка має бути в подальшому. Ось таким чином. Получається, треба кромочну вдягнути на попередню, і потім попередню ми також пров'язуємо стовпчиком з одним накидом. Все, ось так. 81 рядок завершений. Так, витягну нитку і покажу. І зараз ви вже можете, оскільки спиці не у всіх довгі, да, то зараз ви вже можете вдягнути на себе джемпер і поміряти, як він сидить. Ось так виглядає перед. Такий вигляд має перед. Ну, спинка зі швом, зрозуміло, що поки що не зрозуміло. Зрозуміло, що не зрозуміло. Так. На сьогодні це все. Ми перейшли знову, повернулися до в'язання гачком візерунків. Тут воно вляжеться, в подальшому ми будемо в'язати. Ось, має вийти у вас 225 петель. По ітогу можете перерахувати, проконтролювати себе. 225 петель. Якщо ви в'язали по колу, то кромочні ви не прибираєте, бо у вас їх нема. Ви просто всі петлі в'яжете стовпчиками і продовжуєте в'язати по колу. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.